Отож, вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. Сьогодні опівночі завершилась реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Про це нам повідомив відповідальний за ЗНО в Тернопільській області Юрій Шайнюк. За його словами, вчора на 17 годину в Тернопільській області на пробне ЗНО зареєструвались 6635 осіб. До 24 години абітурієнти могли реєструватись на пробний тест на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, повідомив Юрій Шайнюк. Вартість одного пробного тестування – 138 гривень. Про процедуру проведення ЗНО-2019 – далі у сюжеті. Абітурієнти можуть обрати лише два предмети у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. Найбільше – в області зареєстрованих з української мови і літератури – 5840 учасників. З цього предмету тестування відбудеться 16 березня. Одинадцятикласниця Тернопільської класичної гімназії Діана Барабаш перевіряє свою реєстрацію на пробне оцінювання в особистому кабінеті на сайті. Я перевіряю, чи присутня оплата за справний знак 2019 року. Присутня? Присутня. Тобто ти вже повноцінно зареєстрований? Так, вже. Зареєструватися було зовсім не важко, потрібно було тільки лише прочитати пару сторінок інформації і ввести свої дані. Тобто це не є важко. Я обрала проходити пробне ЗНО з німецької та з української мови та літератури. Вибрала саме їх, тому що саме через них я найбільше переживаю і хочу це попробувати. Однокласниця Діани Маріна Міжнова робить онлайн-тести за 2018 рік. За її словами, участь у пробному тестуванні бере, щоб підготуватись до основної сесії. Коли ти приходиш на пробне ЗНО, ти все одно переживаєш, і ти хочеш перевірити свої знання, коли для тебе сидять учні, і над тобою хтось дивиться, і ти мусиш сама робити. Не можна подивитися, не можна приглянути, тому що все одно, коли ти робиш за комп'ютером, все одно можна відкрити зошити, подивитися, перевірити себе, а там ти мусиш бути впевнений в своїх знаннях. Кожен вирішував для себе, чи варто йому проходити це пробне ЗНО, чи не варто. Мені здається, що деякі навіть вирішили його не проходити через питання, те, що потрібно оплачувати, тому що деякі вважають, що освіта все ж таки має бути безкоштовною. Майже кожен абітурієнт з Тернопільщини зареєструвався на два предмети. Найбільш поширені – це українська мова і література та англійська мова. Майже в одинакових кількостях – математика і історія України, каже відповідальний за ЗНО в Тернопільській області Юрій Шайнюк. Якщо говорити про вибір предметів, то найбільше зареєстровано на три предмети, більше тисячі, в залежності від предмету, більше тисячі осіб, історія України понад 1800 осіб, математику більше 1300 осіб і англійська мова більше 1100 осіб. На інші предмети, звичайно, менше зареєструвалися, але є і на фізику, і на хімію, і на біологію. Після 25 лютого кожен зареєстрований учасник зможе на своїй персональній сторінці роздрукувати запрошення на пробне тестування із вказанням адреси пункту пробного тестування. Марія Котенко, Василь Панчук, новини. Зазначу, реєстрація на пробне ЗНО стартувала 8 січня і відбудеться 16 березня з української мови і літератури і 23 березня з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, а також з іноземних мов – англійської, іспанської, німецької і французької. Пробне ЗНО в Україні ввели у 2008 році. Його мета – ознайомити учасників тестування з процедурою проведення ЗНО та змістом завдань, розповів Юрій Шайнюк. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини, зокрема. До 16-ї години світла не буде у селі Звенигород Бучацького району, у Вишнівці, Страївці, Збараського району, у селах Вільшанка, Перепельниця і Кобзарівка Зборівського району, у Почаєві Кременецького району, у селах Старий Скалат Підволочиського району і Мирне Підгаєцького району, у Золотниках, Бурканові і Гайворонці Теребовлянського району, у Романівці Тернопільського району, у селах Капустанці, Милівці, Сосолівка та Улашівці Чортківського району, а також у селах Сураж, Ходаки і Васьківці Шумського району. До 17-ї години електропостачання вимкнуть у селах Криниця і Доброводи Монастириського району, а також у селі Грицівці Збараського району.
Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, вранці туман, впродовж дня опади у вигляді снігу з дощем, на дорогах ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду, температура повітря вранці 1-2 градуси морозу і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть 2-3 градусів вище нуля. Якою буде погода в області у ці вихідні, телефоном синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. 2 лютого буде хмарно та з проясненнями, без істотних опадів, на дорогах збережеться ожеледиця, південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, температура повітря вночі буде близькою до 0 градусів, в день стовпчики термометра покажуть 2-7 тепла. 3 лютого хмарно та з проясненнями, вночі місцями, вдень по всій території чекаємо опади у вигляді дощу. На дорогах ожеледиться. Південно-східний з переходом на північно-східний вітер 3-8 метрів за секунду і температурні показники нічні становитимуть 0,5 градусів тепла, вдень 2-7 тепла. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 8:00. Побачимось.